Військова техніка займає позиції перед подоланням болотистої місцевості. Британська піхота пересуватиметься на пневмоколісних бойових машинах та заходитиме з правого флангу. Українські військові на гусеничних машинах рухатимуться зліва. На умовній ділянці водної перешкоди британці встановлюють мобільну мостову переправу, збираючи її з модульних елементів. Спорудження переправи з обох боків охороняють озброєні солдати. Наша задача – прикривати інженерів, які споруджують мостову переправу. Коли вони закінчать, ми відправимося разом з ними. Українська броньована техніка прямує до ділянки умовної сутички з ворогом. Мостова переправа зібрана, британські війська рушили нею в зазначений квадрат. Сьогодні на полігоні без стрільб. Операція визволення ділянки кордону відбувається під головуванням українського командира. Зараз відбувається четверта фаза навчань. Завдання – подолання водної перешкоди. За наказом українського командира було здійснено одночасне подолання перешкоди британської колони та української колони. Потрібно подолати перешкоду, закріпитися на кордоні, взяти його під контроль і передати контроль до Державної прикордонної служби. Україно-британські навчання «Козацька булава 2021» тривають з 12 липня. Військові з обох сторін мають бойовий досвід, яким і обмінюються на міжнародних навчаннях. Так, безперечно, ці навчання потрібні, вони потрібні як можна частіше, тому що ми прогресуємо з кожним днем, ми повинні не стояти на місці, ці навчання кожним роком вони вдосконалюються, в них є нові, щось нове, щось, якісь вносяться корективи в це. І це дуже важливо в той час, коли наша країна знаходиться в такому стані, стану війни. Нагадаємо, україно-британські навчання включають в себе декілька етапів та рівнів спільних дій багатонаціональних загонів. Військові за стандартами НАТО відпрацьовували бої в урбаністичній місцевості, злагоджували дії піхоти та авіації різних країн, визволяли заручників з різних типів об'єктів, штурмували населений пункт із залученням важкої техніки та спецзагонів, відпрацьовували оборонні наступальні дії під мультинаціональним командуванням. Залучено близько 2000 військових та понад 300 одиниць техніки. Закриття навчань відбудеться 24 липня. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.